Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Отже, сьогодні у Лондоні відбувається конференція, яка присвячена відновленню повоєнної України. Конференцію з відбудови України після війни у Лондоні відкривав прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак. Також до цієї конференції дистанційно доєднувався президент України Володимир Зеленський. Участь у конференції також взяли участь Денис Шмигаль, міністерка економіки Юлія Свериденко, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков. Які є вже певні результати відповідного заходу? За першими відомими результатами, Сполучені Штати Америки та Велика Британія мають надати Україні додаткові пакети військової допомоги. Йдеться також про те, що Британія гарантує 3 мільярди доларів кредитів Світового банку Україні протягом 3 років для зміцнення її економічної стабільності перед лицем російської агресії. Також пропонується 240 мільйонів фунтів стерлінгів допомоги Україні цього року на програми, включно розмінуванням, наборами для ліквідації наслідків стихійних лих та на енергетичні проекти, про що повідомив прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак під час виступу на відповідній конференції. Сполучені Штати Америки мають надати Україні пакет допомоги на суму 1,3 мільярда доларів. Виступаючи на конференції з відновлення України, держсекретар США Ентоні Блінкен, зокрема, зазначив, що Сполучені Штати інвестують понад 520 мільйонів доларів у відновлення української енергетичної інфраструктури, яку зруйнувала Росія. Я ще вчора наголошував про те, що Ентоні Блінкен анонсував пакет допомоги, але трішки помилився. Це пакет якраз, який пов'язаний не з військовою складовою, а з енергетичною складовою і з подальшою повоєнною відбудовою нашої держави. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн запевнила, що до 2027 року Європейський Союз має покрити 45% усіх потреб України у фінансуванні. Тобто до 2027 року дефіцит в українській податковій системі становитиме близько 60 мільярдів євро. Потреба у швидкому відновленні становитиме близько 50 мільярдів. Це означає, що загалом дефіцит становитиме 110 мільярдів до 2027 року. Саме тому вчора була запропонована членами Європейського Союзу ідея щодо покриття 45% відповідного дефіциту. І я знову ж таки у попередніх відеоматеріалах наголошував, що Урсула фон дер Ляєн якраз оголосила про виділення нашій державі 50 мільярдів євро. Ця програма буде розрахована на 4 роки з 23 по 27 рік. Також стало відомо про 840 мільйонів на відновлення України від Європейського інвестиційного банку, про що було повідомлено Міністерством інфраструктури України. Кошти мають піти на відновлення шкіл, лікарень, інфраструктури, транспортних мереж тощо. Також банк профінансує розвиток цифровізації та посилення кібербезпеки. Також Франція підключається до відповідної програми відновлення України і має виділити додаткові 40 мільйонів, про що заявила глава МЗС Катрін Колона під час виступу на конференції щодо відновлення України. Допомога для невідкладної відбудови буде у цьому році. Також готується багаторічний план допомоги для цивільних потреб. Тобто це фактично вже третя країна, яка чітко оголосила про те, що готова виділяти кошти для відновлення нашої держави. Німеччина надасть Україні додаткові 381 мільйон євро на гуманітарну допомогу у 2023 році, про що на конференції заявила міністерка закордонних справ Німеччини Анна-Лена Бербок.
Також раніше світові лідери заявляли про готовність відбудувати українські міста після війни. Тобто, якщо підводити перші підсумки відповідної конференції, то варто якраз відзначити, що Сполучені Штати Америки, Великобританія, Європейський Союз, Німеччина та Франція оголосили про певні, знову ж таки, суми, які будуть виділятися для відбудови української держави. Це буде стосуватися як енергетичної інфраструктури, так і соціальної інфраструктури, критично важливої інфраструктури. Тобто ось такі були оголошення на відповідній конференції. Це знову ж таки для нас, знову ж таки, позитивно, оскільки Україна якраз знаходиться в фокусі уваги щодо післявоєнного стану. Тобто ці кошти, які будуть надавати наші західні партнери, вони якраз будуть спрямовуватися на відбудову нашої держави. І це, за великим рахунком, буде відбуватися після нашої перемоги над Росією. Тому Захід досить був важливий з точки зору якраз комунікації з нашими західними партнерами щодо необхідності відновлення української держави і запуску економіки для того, щоб у подальшому Україна почала вибиратися з тієї жахливої економічної кризи, яка спричинилась наслідок війни, яку розв'язала Росія проти нашої держави. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube-канал Independent Politics, ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому подобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні, хай щастить вам!